сьогоднішнього дня завершено зимові канікули. Учні наших одеських шкіл приступили до навчання. Працюємо ми в звичному для нас очному режимі. Оскільки дитячі садочки не завершували свою роботу, ми сьогодні судимо по відвідуванню садочків дітьми. Дошкільного віку у нас закрито через COVID-19 всього 4 групи в місті Одеса, 3 з них в Київському районі, одна в Приморському, в Суворовському та Малиновському працюють абсолютно всі групи дитячих садків. Хворіє 19 працівників закладів освіти міста Одеси. Для нас це дуже незначна цифра. Сподіваємося, що рівень захворюваності не зростатиме і ми зможемо продовжувати працювати в очному режимі.